Моє шанування, пані панове, ну не Бобулом єдиним, і знаєте, хочеться дуже часто вернути за шиворот дуже багатьох людей, які дуже часто собі трошки так призабувають, в якій країні вони живуть, в який час, то, власне, для того і ми у свій спосіб це робимо медійно. Ось таке повернення до тих реалій, які, що би не ставалося тут в нас, все одно є номером один, і такими будуть, і такими мусять бути. І, власне, в своїх серіях розмов разом із Pro.ua ми неспроста і дуже свідомо і обдумано якраз хочемо, аби лунали думки тих людей, які носять шеврони, і які для нас з вами виборюють можливість взагалі говорити і з ними в тому числі, і їх щось розпитати. Попрошу послухати саме таку людину, яка має що сказати. І маю приємність представити мого сьогоднішнього співрозмовника Олександр Морозов. Я вас представлю просто як військовий ЗСУ. Вас так і написано в титрах. Я думаю, що якісь інші представлення не потрібні. Не потрібно. Так, я дякую, що знайшли час для розмови. Я не запитую тебе ніколи в тих людей, які зараз не вдома явно. Ось, напевно, для кліків і того всього хайпового, чим зараз страждає багато хто, нам треба з вами прикинутися, хтось з вас Бобул, хтось там ще хтось. І такий спосіб, ну то я жартую. Насправді, бо я побачив просто ваше грізне обличчя і зразу зрозумів, що я взагалі щось не туди і не те говорю. А до вас взагалі, от як ви реагуєте? Я з цього почну і підемо вже далі по тому, що дійсно цікавить і вас, і мене, а не там всі ті хайпожерські теми. А ви як ви реагуєте на те, що дійсно дуже багато людей іншим переймаються взагалі? Вони таке враження, як інші реальності, і ваша реальність, та, яка у вас за спиною, за вікном, вона ж дуже відмінна від всіх тих, які турбують наших людей. Якось ви то співставляєте? Як ви з тим собі співіснуєте? Та, ну як, я людина, яка в 14-15 проходив службу, я до цього більш-менш нейтрально ставлюся, тому що ти там залишаєш межі умовно Краматорського району, і там вже починають там поні бігати, радуги, ну і все таке. Знаєте, там межа Донецької умовної області, вона як портал в інший веймер. Але, ну, з одного боку це нормально, да? Тому що ми військові, ми воюємо, а мирні люди повинні жити мирно, з одного боку. Але з іншого боку, деякі люди, мабуть, або не до кінця розуміють, що в нас зараз відбувається, або вони вже за цей рік підлаштувалися під якісь певні умови, і їх все влаштовує. Хоча, на мою особисту думку, так, мабуть, не має бути, але так, на жаль, інколи відбувається. Так. Ви, Олександре, зараз в тому порталі іншому, так? Ні, нас вивели. Ні, ну що я вам можу сказати? Люди живуть як можуть. Але я ж кажу, основна проблема в тому, що для більшості людей вже минула якась певна загроза. От вони собі, війна десь там. Вона до нас не відноситься. І це якось не досить правильно з моєї точки зору. А ви, ну, це ваш другий досвід, ви про це сказали, так? І дуже часто люди, які мають що порівнювати, вони кажуть, що тут взагалі нема що порівнювати. Це просто дві зовсім різні історії, абсолютно. Я від багатьох бійців це чув. Вашими очима як це виглядає, чи вдається порівняти? Це дуже різні, тому що, ну, в 14-15 я проходив службу в ДШВ. І коли там, скажімо так,
час від часу прилітали якісь гради, ще щось, це було там, о, по нас гради. А коли тут по тобі прилітає, умовно, там, з літака, якісь ракети великі боснословні, ну, це однозначно масштаби зовсім інші. Кількість тих же самих людей, ну, також це не можна порівняти навіть з умовою того, що зимою 15-го були там якісь певні російські підрозділи на території України, да? Але вони були не такими явними, а зараз їх тут прямо кишить. Всі вони хочуть, щоб щось не вийшло, але десь виходить, десь не виходить. Так, це дві різних війни, два різних масштаба. І навіть ті, хто були найбільш підготовлені там 14-15, хто там побували, ДАБ, Дебальцево, Іловайськ, ну, тобто з цим піздіцом, який зараз відбувається, це важко порівняти. Олександре, скажіть мені, а у вас, ну, є якісь відчуття чи спостереження, чи просто якийсь логічний такий аналіз того, що зараз відбувається, чи назріває, чи воно вже триває в процесі якийсь, щось переломне, щось, що дуже зараз поміняє, ну, там взагалі рух країни і взагалі перебіг цієї війни. Це так, може, на відчуття запитання, але, ну, сподіваюся, що ви поділитеся ними. Ну, дивіться, у нас було щось переломне в травні, щось переломне так. В червні, в липні, в серпні, в вересні, в жовтні. Не відбувається ще нічого переломного, ну, тобто, на мою особисту думку, нам ще їбашити для того, щоб відбувся якийсь переломний момент. Ну, тобто, знаєте, оці там шапкозакидательства, чмобіки, ще там якась херня, але, ну, типу, чувак, яким би ти рексом не був, коли ти з одним умовно автоматом і проти тебе 10 автоматів, це складно. І для того, щоб переламати хід цієї війни, це мають бути колосальні ресурси і перевага як в техніці, в озброєнні, так само і в людях. Тому що, ну, в тебе може бути 200 танків, але якщо тобі немає кому на них їхати, вони нікуди не поїдуть. А ви, ну, знову ж таки, це до вас особисто запитання. Ваша персональна думка тут цікавить. Як ви для себе формулюєте візію перемоги? Бо вони по-різному формулюються політиками. По одному виглядає, там, дивимося на західних союзників, у них є ще кілька варіантів. Якісь люди тут теж можуть собі фантазувати. У вашому випадку, як людина, яка безпосередньо кує цю перемогу, чим вона для вас є, от, власне, якщо би можна було її сформулювати, артикулювати? Ну, дивіться, в нас всі хочуть перемоги, всі там жадають, бажають, але... Знаєте, я вже не один раз спілкувався зі своїми побратимами на тему того, що в нас, на жаль, в Україні, от чомусь так сталося за 30 років незалежності, в нас відсутня ось оця велика складова загальнонаціональної ідеї. Да? От в тих же самих кацапів от вона є. От в них там загальна ідея полягає в тому, що вони велика країна. Це, звісно, нікого не їбе, що в них, блядь, 80% території, на них не можна жити, те, що живуть вони, там майже всі за чертою бідності, але вони чомусь думають, що вони велика країна. А от в Україні такого якогось вузького, чіткого національної цієї ідеї, яку можна сформулювати там з допомогою одного-двох речень, її, на жаль, немає, тому що в кожного вона якась своя. І було б круто знати, щоб кожен українець знав, в чому полягає національна ідея. Що стосується перемоги, рано ще говорити про перемогу, ну, і думати, ну, ми можемо щось там загадувати, прогнозувати, але з урахуванням того, що ми живемо в такій
період часу, в який ти не можеш нічого згадувати далі, ніж на 3 дні. Ну, в моєму розумінні, перемога – це от здобуття тієї незалежності. Ну, в нас в країні там скільки? 31 рік незалежності. Ну, я ровесник зі своєю країною. Але ми ж ніколи не були за цей весь час незалежними в тому прояві, що вбачає в собі це слово. А це слово вбачає, ну, тобто, повну незалежність ні від там інших країн, партнерів, союзників і всього такого іншого. От ми 30 років десь йшли, але ми ще йдемо. І зараз, от якраз останніх 9 років, ми виборюємо свою незалежність. І ця незалежність обходиться нам кров'ю наших співгромадян, ну, тобто наших побратимів, близьких людей, родичів, всіх, хто дотичний. Всі, хто зробили вклад в цю незалежність, вони не мають бути забутими і там згадуватися там або 24 лютого, або там 14 жовтня, а далі там типа, ну там ладно, типа, пацани, ідіть десь там збоку постійте, покуріть. Перемога – це незалежність в самому чистому її прояві, коли ми будемо не від кого не залежати, ми будемо самостійними і вирішувати так, як потрібно нам, а не так, як хоче хтось зі сторони. Я тут буду мати 2 уточнюючі запитання, одне по формі, друге по змісту незалежності. Я почну з форми. Є один із варіантів, який там політично звучав, це відновлення кордонів 91-го року, і це буде вважатися якби, ну, точкою кінця. Тобто до цього треба прагнути все. Є друга компромісніша точка зору 24.02, тобто вернути кордони до того моменту, відколи відбулося велике вторгнення, і це проміжно зафіксувати, і для когось і це буде вже якоюсь точкою, яка надасть можливість далі. Я тут хочу вас уточнити вашу думку. Що для вас поговорити? Що для мене? Ну, для мене це коли з границь 91-го року, коли там не присутні росіяни ні в якому своєму прояві, ні фізично, ні морально, ні ментально. Тому що, ну, ми якби відійшли від того всього совка, від того всього, але ніхто ж нікуди не відійшов. Ну, тобто, все по суті залишилося, о, там, у нас там родичі, у нас там ще щось. Від цього потрібно відходити, тому що це, знаєте, такий досить великий тягар, баласт, і з ними ми не виростемо ні морально, ні ментально. Це люди, які, ну, от, я ж кажу, також там з побратимами розмовляли на цю тему. Ви представте, от в сусідній країні живе 98 мільйонів, які хочуть вас знищити, тому що ви просто українець. Ну, про що ми можемо говорити? І ця війна не про якісь там землі, не про ресурси, ця війна про виживання. Ну, тобто виживання нас як нації. Тому що якщо там, ну, брати до подій річної давнини, да, можливо, це ще було там за територією, але зараз це ж не за територією. Всі бачили Бучу, всі бачили Маріуполь, всі бачать там ще кучу міст, які просто зрівняли з землі разом з населенням. Тому перемога це. Тут треба досить сильно подумати, ще також продумати той момент, що якби ми того не хотіли, нікуди Росія не здвинеться ні в яку сторону від наших кордонів. І нам потрібно бути готовими до того, що це буде, знаєте, а то колись також мали там закінчити за 2 тижні. Так. Ми затягнулися на 9 років. І оці, як там люблять поновішувати на вуха, о, там все, в 23-му році ми виграємо. Та, ну, це дуже надовго, і просто мета моєї участі в цьому єдина, щоб це не дісталося моїм дітям, щоб це не дісталося дітям моїх дітей. Тому що, знаєте,
є в українців така оця довга шухлядка, в яку складаються проблеми. Отак. Одна, друга, третя. Десь потім вирішимо. На жаль, так не працює. Працювати потрібно, якщо ти бачиш проблему, якщо ти бачиш вже її якесь виявлення, тобі потрібно її вирішувати вже тут і зараз, тому що за тебе це не вирішить абсолютно ніхто. І перемога. Рано ще думати про перемогу. Так, розумію. Потрібно спочатку вистояти, так. А потім... Та я вам та дякую за щиру відповідь. Я вас ще хочу запитати стосовно там сприйнятності, несприйнятності так званих серединних варіантів. Вони все одно на політичному рівні завжди циркулюють, бо політики це компромісники, ви це розумієте, так? Зреагуйте на ці тези. Слухайте, ну не може бути посередині. Був перший Мінськ посередині. Ну, дивіться, оскільки це вже історія, да, це якби можна про це там говорити відверто. У нас була одна з наших операцій, мого підрозділу. Ми мали пройти під російську границю, зайти в Макіївку і ну, відштурмувати декілька населених пунктів. Потім зайти в Донецьк. От якщо взяти, знайти мапу АТО 2014 року за 4 вересня, вона була досить маленькою. Якщо її взяти і порівняти, яка вона вже була там 6-7 вересня 2014 року, вона після першого цього, блядь, Мінська, вона виросла майже в 3 рази. Ну, не може бути посередині з людиною, яка хоче тебе, відверто хоче тебе вбити. Тут або ми, або вони. І за щось домовлятися? Ну, а з ким домовлятися? З ким домовлятися стосовно того, що ну, домовилися ми умовно, да? Проходить 2 роки, вони там зібрали якихось свій ударний кулак і знову зайшли. І що ми будемо такі стояти? Блять, ну пацани, ну ми ж договорилися. Ну ми вже в 94-му чи в якому там, в 95-му році домовилися про ядерне роззброєння. Що це дало? Нічого. Не, люди не способні. Ну, з ними немає про що домовлятися. Вони не відповідають ні за свої слова, ні за свої вчинки. Тому ніяк, ну, на мою точку зору, ніяких середніх рішень десь посередині. З цією нацією не може бути, на жаль. І це вже неодноразово доведено на історії, на практиці. Тому або ми, або вони. А тут якраз про ми. Якщо ми зможемо, як варіант, це те, що обговорюється, стати країною НАТО і розуміти, що повторно після будь-яких передишок, там, як ви кажете, 2, 3, 5, 8 років, от вони чекали 8 років між 14 і 22, та готувалися. В країну НАТО вже другий раз би ніхто не пішов. І це теж один із політичних таких рішень. Так? Чи ви про це думаєте, чи ви про це теж обговорюєте там, з своїми друзями, побратимами? Слухайте, давайте дивитися на речі відкритими очима. Ракета, яка впала в Польщі, ну, тобто це Росія, просто НАТО поводила хуєм по губам Польщі і всьому НАТО. Чи ви думаєте, умовний Джон з Америки хоче їхати в Україну відстоювати нашого Миколу? Ні. Нам потрібно самим зібратися і згуртуватися. Ну, знаєте, якщо подивитися на все, що відбувалося за останній рік, також це там виключно моя суб'єктивна точка зору. Не працюють інституції там того ж самого ООН. Ну, тобто, там 70 років просиділи якісь чуваки, щось вони там робили, а результат цього їхньої діяльності, ОБСЄ і всі інші структури, це найбільший воєнний конфлікт з часів Другої світової війни. І світ в цілому не був до цього готовий. Ну, тобто, всі були там умовними лібералами і всі такі демократичні. Ну, не можна бути демократом, коли в тебе, блядь, 140 мільйонів озвірілих дебілів під боком проживає.
Ну і питання, а якщо рішення по війні в тому числі буде приймати та третя сторона? Це, умовно кажучи, колективний захід або союзники, які безумовно включені в цю війну на рівні допомоги, вони ну, безпосередньо ні, але без їхньої допомоги теж Україна би не могла вистояти. Чи от ви пропускаєте варіант, що можливий все ж таки оцей третій голос насправді бути вирішальним, і позиція зовнішня по Україні може в якийсь час все ж таки зіграти таку основну роль? Дивіться, він можливий, ну, тобто від мене ж особисто там нічого не залежить, да? Як, що, хто. Ну Я так. підпорядковуюся головнокомандуючому. Якщо це рішення буде дійсно нам потрібне, ну, тобто, якось, ну, хай буде. Але буду я проти чи буду я за це рішення, ну, це вже якби мало кого, мабуть, хвилює. Ну так, я чого це питаю? Бо теж коли моніториться, це ж теж хтось має робити, так? Коли моніториться західні медіа, то в них теж там з розвідки зливають свої звичайно сценарії, там то обговорення, готується громадська думка, все як завжди. Так, власне, там звучить думка про те, що умовно кажучи, умовно кажучи, беремо осінь. І станом на осінь, що буде, те швидше за все Захід буде фіксувати як базу для рішення, тому що вже з наступного року вже будуть перевибори в Америці, там може помінятися президент, невідомо що. І одним словом, от все мало би вирішальне бути саме цього року. Це так завжди, я скептично ставлюся до слова вирішальне, бо у нас вирішальний кожен день, уже цілий рік. Я то розумію, і ви це теж розумієте. Але на загал, якщо так дуже звисока на це подивитися, що ви про це думаєте? Дивіться, що я про це думаю? Я не можу сказати, що я там мега критично налаштований, але згідно всіх розрахунків, які давали нам будь-які країни світу, що там Україна протримається там тиждень, 2 тижні, ну якось так. Не знаю навіть, що вам відповісти. Ну, тобто, відповісти щось відповісти, це потрібно аналізувати. Про це потрібно, ну, тобто, розглядати різні сценарії. Тут же ж теж може бути, що запропонували щось їхнє, але нам воно не підходить. І тягнути на собі нішу, те, що вирішили люди, які не проживають в цій країні, мучитися умовно там українцям з цим всім. Ну, це ж теж Ну так. буде не досить позитивно для людей, які проживають безпосередньо тут. Ну і я теж, я якби ставлю тут знак питання, бо ну хто там знає, так, є зв'язок, сподіваюся, що є. Так. Ставлю знак питання на цій темі, бо ну тут таке, тут настільки навіть, рівняння з багатьма невідомими, що там шукати відповідь. Ще досить рано це обговорювати, і знаєте, як там в медіа щось закинули, ага, як люди на це Аби обговор, відреагують. Ну, тобто, ну так зрозуміло. да, це нормальна практика, і не все, що закидають, може там відбутися дійсно на практиці, дійсно там втілитися в життя. Просто є якісь там умовні формули, да, які людям кажуть або так, або ні. Ну, згадайте 19-й рік і мав бути якийсь там умовний референдум про те, що нам робити з Росією, з АТО і всім таким іншим. Ну, тобто, навіть зріз по тих же самих соціальних медіа показав відразу результати, що і проводити нічого не потрібно. А ви наскільки заангажовані в таке, як сказати, таке тилове життя? Тобто ви його так теж, незалежно від того, де ви є, ви ж читаєте там соцмережі, там не знаю,
Просто дивитися на то все, що відбувається в країні, до вас теж доходить повністю все, що стосується і корупційних скандалів, і так далі. Я завжди так, ну, якби дуже дуже коректно і тактовно запитую це військовослужбовців, тому що, ну, в них інша точка, ну, якби інший статус, і вони, можливо, самі мають вирішити, що говорити на цю тему. Ну, дивіться, всі, хто пройшов горнило війни, в цих людей досить підвищене відчуття справедливості, да? І за ту ж саму корупцію, ну, я мало розумію, як може бути так, коли там умовно в нас не вистачає якогось матеріального забезпечення для військовослужбовців, які ризикують своїм життям і здоров'ям, захищаючи там жопи чиновників, а в них рука ще піднімається щось там красти. Це досить, ну, я навіть слова нормального більш-менш такого не можу підібрати. Це бридко, це мерзко, це ніяково. Тому що ми всі робимо вклад в те, щоб мати змогу на життя, ну, на нормальне життя, там, без всякої там русифікації їхніх там всяких ідей, щоб бути українцями в прояві, якому ми є. А коли ти сидиш, тебе все хорошо, і ти такий, блядь, отут я не заработав. Ну, Вася, ну, типу, блядь, кінчиться війна, іди і заробляй. Ну, я негативно відношуся взагалі до таких от корупційних скандалів У і. нас нема зв'язку. Прийом. Так, є зв'язок. Чи немає? Є чи Уже немає? є зв'язок. Так, все, ви мене чуєте? Так, чую. О, а я просто вас не почув 2 хвилини, бо щось видно, я зник зі зв'язку. Я якраз по питанню цих всіх корупцій, мародерства і так далі. Для вас це питання на потім? Ні, це не питання на потім. Я не розумію, просто знаєте, вже був колись у нас момент, коли відбулися хвилі звільнень, там 15-16 рік, о, хлопчики прийдуть, наведуть порядок. Ну, типу, Так. вибачте мене, поки там хлопчики бігають, жопою свою різкують, ви тут що робите? Ну, тут є досить багато запитань. І стосовно там тої ж самої корупційної складової, ну, тобто, вибачте мене, але, блядь, поки ти сидиш скотина в теплому кабінеті, хтось, блядь, сидить в окопі і відстоює твоє право, блядь, на життя. Він ризикує своїм життям, своїм здоров'ям. А ти, типа, а надо ж заробити, піздець, блядь. Давай закінчимо цей весь піздець, який відбувається, іди заробляй. Ну, типа, нічого тобі не заважає. Я дуже негативно відношуся як до корупції, так і до якихось цих махінацій, до того ж самого там кумовства, панібратства, там, блядь, в когось друг, в когось сват, в когось брат, кум, ще щось якесь. Ну, типа, люди, на посаді має бути, посаду має займати людина, яка відповідає цій посаді, да? Це має бути професіонал, а не, блядь, твій якийсь родич, блядь, села Багринівці. Бо, блядь, я з Васею сидів за останньою партою 11 років в школі, і що ти з ним сидів? Якщо цей Вася там сидить, дупля не відбиває, так на що він там? Щоб він ще гроші крав? Ну, тобто, я інколи охуюваю з цього всього, але тримаємося. Ну, та я розумію, чому ви емоційно говорите, і я абсолютно теж підписуюся під такою інтонацією. Але з іншого боку, якби теж аналізується, так, оскільки у нас є воєнний стан, він для когось став якби алібі і став прикриттям, що ніхто не буде рухати, політики нема,
тільки є військова складова, контролю нема, оскільки це моновлада, то нема балансу. І це якби оце замкнуте коло, і чому я запитував про на потім? Тому що зараз ніхто з цим собі дати раду не може, бо влада сама себе не може контролювати. Так? І тут я тому запитував, як тут би мало бути? Це дуже погано, що у нас влада, яка прийшла для того, щоб бути опорою для народу, от вона себе, блядь, не може проконтролювати. Так нащо ви, якщо ви не можете самі себе проконтролювати? Ну, так. Тобто, знаєте, в нас 30 років вірили в телевізор. Ну, кожен, хто приходив в телевізор балотіруватися, от він обіцяв якусь там нову казку, да, і всі такі, ой, а це ж банально про відповідальність тих же самих громадян, да? Ну, тобто, людині важко взяти на себе відповідальність, там, умовно, за своє життя, за своє там існування і за все таке інше. Простіше ж набагато повірити в казку, яку торочить з телевізора, і потім такі, блядь, в нас влада хуйова, так ви ж її вибрали, ну, типа. Ви куди дивилися? Ви що хотіли? Ні, це не ми, це хтось другий. Я взагалі не розумію, як ми можемо жити в країні, де, блядь, існує якесь ОПЗЖ і ще якась така інша. Ну, вони, типу, формально заборонені, але ж ходять, вони перейменувалися і ходять собі в парламент, як далі, а Шуфрич очолює ще комітет свободи слова. Знаєте, в мене з більшості точних наук, на жаль, в школі стояли одні двійки, але те, що я заповнив з математики, що від перестановки доданків сума не змінюється. Ну, тобто, тож, як ви їх не міняєте, вони є, були і будуть, блядь, підарасами, які грають не в наші ворота. Ну, тобто, ти їх міняй, не міняй, нічого не зміниться. Ну, от, власне, тут до чого все це зводиться? До того, що цей внутрішній виклик, ну, я його не називаю фронтом, хоча, ну, по великому рахунку, це теж внутрішній фронт робіт, де суспільство має з тим навести лад. Він, якби, в якийсь момент один зріст через знак дорівнює, постане з тим зовнішнім фронтом. І тут питання, якби, наскільки може так, якби, формулюватися питання, враховуючи, якби, фактор війни, і багато людей якраз це й використовують для того, аби не займатися внутрішнім порядком денним, тримати його в шуфляді, про яку ви вже сказали, дуже влучно. Це така вічна, така чорна діра, не шуфляда. І ну, ось це про то думки в голос. Тут ми рецептів ніяких не висловимо, тільки про то свої власні думки, бачення не більше. Слухайте, яке може бути бачення? Ну, тобто, не знаю, як це все без чогось радикального сформулювати. Ну, от, в нас просто, знаєте, є в Україні такі установи, в яких от люди змінюються, але схеми не змінюються. Ну, тобто, ця схема була до, є зараз і буде потім. А це дуже хріново. Ну, дуже хріново, я як людина, в якої є два бізнеси, я їх веду досить чесно, досить прозоро. Мене це, звичайно, бентежить, мені це не подобається. Мені не подобається те, що в нас люди йдуть в владу не для того, щоб зробити щось краще, а йдуть, щоб зробити краще не для людей, а там для себе, для свого оточення. Ну, і ми говоримо не тільки про владу, а про якісь там будь-які умовні там державні компанії, тому що коли ти, людина з бізнесу, стикаєшся з чимось державним, ти просто берешся за голову, сідаєш в куточку і починаєш плакати. Ну, в бізнесі працює все досить швидко, да? Там рішення приймаються дуже швидко. А в нас якась сплошна тотальна бюрократія, і кожен ще хоче звідти прикурити, щоб що. Ну так, але ви, певно, якось, не знаю, а ви маєте пояснення тому, що навіть війна тут нікому мозги не вставила? Навіть війна не стала тим моральним
якимось бар'єром. А знає, Ну, знає, а знаєте, знаєте, чому не вставила? Тому що не всі її проште. Ну, тобто, коли ти проходиш війну, в тебе набагато більше цінностей твоєї країни, тому що ти відстоював її суверенітет, її незалежність, її громадян. А коли ти не відстоював нічого, крім своїх власних інтересів, то тобі похер, що там війна. В тебе, блядь, карман пустий, ну, типу. Ти ж там, ти не взяв якусь там умовну свою мзду, чи що ти там береш. І в мене колись був момент, я просто, ну, можливо, цим спробую пояснити. Колись формувалася одна державна структура, мене запросили, тобто, пройти там співбесіду. І от тобі кажуть, тут, хлопці, оце там, типу, це держава, це ви маєте робити для цього все. І, а ти сидиш і думаєш, там, тобі 25 років, тебе голос рака, і ти розумієш, що ти поки не сформуєшся як особистість, да? Не будеш мати там на забезпечення своєї сім'ї і всього такого іншого, не заробиш на це все там чесним трудом своїм. Ти будеш думати, де ж його взяти, бо він до Петіній сім'ї краще живеться, ніж твоїй. Тебе все рівно будуть переслідувати якісь такі думки. І я просто відмовився з урахуванням того, що не доріс я. Не доріс до державної роботи і от через це пішов бізнес. А більшість людей не мають внутрішньої якоїсь сили для того, щоб визнати, що вони для цього не підходять. Але вони все рівно йдуть, бо так зручно, бо так там хтось сказав, бо так хтось когось всватав. Ну. Чи передбачаєте ви ситуацію, що ми в якийсь момент просто не зможемо собі дати з ним раду? Тому що ті люди, які стали там мільйонерами, мільярдерами, вони завжди зможуть купити наступну владу, бо вони вкладуть гроші в вибори, вкладуть гроші в бікборди, вкладуть гроші в телебачення, а в них нема що вкладати, вони вже його собі фактично злили в один казан. І фактично це така, ну, це виходить, не те, що мінорна розмова, але така достатньо замкнуте коло виходить, що ми з цим можемо собі не дати раду тоді, коли там все закінчиться на фронті, коли якесь там буде рішення і так далі, так далі. Знаєте, для цього потрібен аналіз. Але якщо відмотати там певний проміжок часу, що я можу вам сказати? Я можу вам сказати, що буде знов то саме і знов ті самі. Знов виберуть того, хто там краще розказує, подивляться, знов ніхуя не зробив. Ой Боже, та то ж не ми. Ну, а хто ж? Для цього потрібне, знаєте, от якесь віднайти от якусь ту штуку, якої нам не вистачає, на жаль, як нації, да? От того якогось певного вектора, чого ми насправді хочемо. А то в нас з 5 українців, знаєте, 6 різних думок, і вони всі різні, вони ось так, кожна в свою сторону. Виберуть, та я не знаю, що вам відповісти, якщо чесно, з цим всім. З оцим загальним не на часі. Ну, типа, а чому? Чому, блядь, не на часі? Якщо вас, ну, зараз в нас відбуваються там кардинальні зміни, да? Як би там ми не хотіли, ми підросли, ми досить непогано підросли, як нація, як суспільство, як держава. Ми стали, скажімо так, про нас. Ми заявили себе на весь світ, що от ми не якийсь там придаток, знаєте, як там раніше думали, що Україна — це Росія. І в нас є зараз ціла куча можливостей, які потрібно використовувати правильно. Але, знаєте, якщо ти один будеш бігти і пробивати стіни, а всі будуть такі дивитися і казати, та нахер воно нам треба, то нічого ці стіни пробувати.
Ну так, ну тут питання просто тримати на плаву здоровий глузд і просто правильні питання для того, щоб вони не зникали, щоб вони Багато не чого сходили. за ба, багато чого залежить від самих людей, від того, де вони беруть інформацію, що їх влаштовує, що їх не влаштовує, від рівня їхньої самоосвіти, від рівня їхнього виховання. Ну, тобто, в нас є багато чинників, які ну, досить тривалий час пройобувалися і на які не звертали увагу. Знаєте, ну, от моя взагалі там якась досить велика мрія це ввести в школі банальну фінансову грамотність. Тому що вона відсутня, а потім люди беруть кредити, знаєте, там, щоб в якихось умовних там цих інтернет-грошах там з шаленими відсотками. 7 тисяч відсотків, тобто ти взяв гривню, через рік віддав 7. Нам потрібно вчити націю, як бути нацією. І тільки після цього, через кров, через силу, через нашу формацію, через наше становлення як держави, тільки потім ми зможемо щось вирішувати. А зараз, знаєте, коли воює мільйон, а 40 з лишнім мільйонів там сидять, спостерігають, дивляться, таке. Ну, воно якби не таке, тобто кожен, ну тут так, тут узагальнювати не будемо, кожен сам собі відповідає, наскільки він відповідає тому часу, якому він живе. А ви спостерігаєте, що цей час, якраз в якому ми живемо, він дуже часто дуже недостойних людей зробив якби героями, зробив героями дня, викинув на вершину. Багато хто дуже зметикував. Дуже собі класно отак використав оцю хвилю піднесення і патріотизму, і всього в це вступив, в цьому підіграв. Я здебільшого про той весь істеблішмент, так званий. Як ви думаєте, то якби буде відкат? Тобто, чи все ж таки вони зафіксуються як на всіх топах, до яких пізніше не підступиш? Звичайно, зафіксуються. Ну, тобто, люди звикнуть. А знаєте, людині там змінити свої звички і змінити щось одне на інше, це досить важко. Да, зафіксуються. Да, ці люди залишаться до якогось певного моменту, там до якихось умовних факапів, які вже стануть там навіть тим же самим прихильником посеред горла, і вони вже скажуть: ну, то слухай, та вже, блядь, та вже скільки можна. Давай нам жити. Іди відпочинь десь. А якщо, от умовно кажучи, ну ми бачите, ми з того воєнного фронту перейшли плавно на внутрішній, його обговоримо, бо це мені здається дуже важливо чути якраз такі думки від таких людей, як ви. А що якщо, я так дуже по-дурному сформулюю, а що якщо вся та еліта, з якою ми увійшли у війну, і до якої все ж таки довоєнні питання є, і війна їх не зняла, ще більше, можна навіть поставила, вони фактично надовго, на дуже довго, на міцно. І це теж така констатація, яка не кожному сподобається. Вам як воно? Ніяк. Я не знаю, що. Ну, так. Я не знаю далі, чи варто перепитувати. Що значить ніяк? Ну, а то і значить, розумієте, не може умовний там той один Морозов такий: все, я зараз прийду, понавожу тут порядків, і все Ну буде так, так. як я сказав. Тому що нас досить велика кількість, да, українців, і в кожного якесь своє бачення. І якщо там навіть ті люди, які формують це бачення, виберуть саме той момент, в який там потрібно потрапити, да, яке буде підходити всім, вони залишаться, ніхто їх нікуди. Бо всіх все буде, ну, якби там допори до часу влаштовувати.
Ну так. Ну тут три крапки. Ну тут кожен громадянин свідомий має доставити свої пару речень, і ті крапки просто треба лишити для того, щоб незакінченими лишилася там наша з вами думка. А хай собі люди додумують, що хочуть. У мене, дивіться, питання по змісту, бо ми по формі теж я говорив, я забув це запитати. А як вам в принципі таке формулювання? Це не то, що формулювання, це як така версія. Ось такої об'єднавчої, назвемо це національної ідеї, такої об'єднавчого концепту, який називається бути антиросією. Тобто все російське нарешті усвідомити як вороже, і відповідно від того будувати всі свої державні стратегії по вичавленню, по викорененню і так далі, всього російського як ворожого. А нам не потрібно бути антиросією, нам потрібно бути Україною. Ну, Ну, а це само собою, так. Для мене це якби, ну, для мене це похідне одне від одного. знаєте, якщо ми будемо отак от дивитися на когось, да, і постійно себе з кимось порівнювати, ми так і не ідентифікуємо себе, ми просто будемо кимось не таким. Тут досить багато питань стосовно того, що нам дійсно потрібно розібратися, чого ми хочемо, як ми хочемо і як ми будемо це робити. Тому що якщо ми щось хочемо, але ми не знаємо шляху вирішення цього, то ми будемо бігти там по колу і нічого не буде відбуватися. Ну, ладно, Тут я і тобі якраз тому і запитував, бо ми вже якби по колу проросійському бігали. Ми були незалежні, ми були Україною, але ми були проросійською, а значить, нас спробують знищити, поглинути. І тому я якраз кажу, що от формулювання усвідомлення себе як ідентичності антиросійської, де буде все ж таки протиставлятися все російське як таке, що насильно насаджується, що воно постійно руйнує і так далі, захоплює, окуповує, то, ну, то це теж добрий, сильний стимул і мотиватор розвивати власне українське для того, аби унеможливлювати ту русифікацію, про яку ви згадували тебе. Я якби в тому контексті. Звичайно, безумовно, я з вами погоджуюся стосовно цього, тому що 30 років ми жили на їхньому телебаченні, на їхній музиці, на їхньому всьому, і в нас не відбувалося, ну, там, нічого, нічого свого, да? Ми могли створити там безліч свого за цей час, за 30 років, да? Ну, от, грубо говоря, 30 років у нас було от стільки, але за цей весь час ми могли створити от велику гору, да? І нам потрібно робити все з нуля. Ну, тобто робити все з нуля, це навіть там не моє покоління, не покоління після мене, це просто брати дітям, ну, там, підростаючому поколінню, і щоб вони вже це проживали, проносили і в своїх дітей вкладали от безпосередньо там українськість, все, що цього стосується, що ми незалежна країна, що ми окрема країна, що в нас немає там якихось, блядь, видуманих братів, сестер і всіх остальних. Ну, тобто, досить важко, умовно, там переформатувати людей, які певну частину свого життя прожили там бік в бік з тією ж Росією і там в тому ж самому Союзі. Тому що хочеш ти цього чи не хочеш, але там людям, яким 60 років, ну, ти їх не перевчиш. Тут потрібно, знаєте, змалечку брати і формувати ту ж саму національну ідею, формувати ту ж саму українськість, формувати ту ж саму ідентичність. Я вас не дуже, Олександр, вже втомив, бо ви, я не знаю, десь на якійсь лоджії сидите, там може вас не є так сильно комфортно. Дивіться, йдемо на фініш, я ж довго вас ще не помучу, я мушу, хочу вас, не мушу, хочу запитати, бо все ж таки ви багато часу провели на тих теренах, які є. Це схід-південь, ну, тобто схід більше, це русифіковані, історично русифіковані терени. Ви теж свої спостереження робите про
місцеве населення, про вату, яка в відсотковому відношенні на тих теренах якби завжди була більша, і це на виборах показали. Я не прошу узагальнювати, бо це теж глупе діло. Ну, але ви якось, я думаю, свою порівняльну характеристику теж для себе проводили. Можете поділитися, власне, своїми оцінками, якимись спостереженнями? Ну, дивіться, я не можу, скажімо так, узагальнювати це все далі. Ну, тобто, я можу там особисті приклади свого життя навести, коли тобі 23 роки, ти там з Вінницької області, ну, проживаєш в Києві, і ти десь тижні два там, блядь, сайгачиш по тих якихось лісах, полях Донеччини, ти їдеш зверху там на БТР, потім у Маріуполі. Стоїть якась жіночка на зупинці і кричить тобі, блядь, ви українська армія, какого хуя ви сюди приїхали? Ти такий, блядь, сидиш і думаєш, ти з Вінниці, чого ти сюди приперся, хто тебе тут ждав? Але це якісь такі одиничні випадки, які не можна розповсюджувати на все населення. Ну, слухайте, будь-якому, знаєте, якщо брати будь-який регіон, там якесь умовне маленьке село, в кожному селі є якийсь там, блядь, алкаш Петя, який нічого не робить, і бізнесмен Коля, який робить все, який там добрий, гарний господар. Про російське, ну слухайте, ми в 2014 році в одному з населених пунктів знаходили місцеві якби газети ДНР, датованіше там 2006 роком. Це ж, ну, ті ж самі події 14-го, це ж не відбулося ось так. Тобто людей підготовлювали, людей промивали. І досить багато чого залежить від інформаційного простору тих же самих людей. Тому що коли ти запитуєш навіть там в негативно налаштованих осіб, де ви взагалі берете інформацію? ВКонтакті. Ну, тобто, не все, що написано в інтернеті, правда, і, знаєте, якби більш обізнані люди, якщо вони чують якусь інформацію, вони мінімум що знаходять там три джерела для того, щоб її перевірити і щоб зробити якісь свої певні висновки. Але в людей сформувалася така думка, і дуже, дуже, скажімо так, дуже великий вклад зробила та ж сама російська пропаганда. Тому що я пам'ятаю події 15-го року, і був телевізор, в ньому нічого не показувало, крім російського телебачення. Ти такий там, ну, раз коло нього пройшов другий, третій, потім щось такий сів, завис, подивився 10 минут, і ти вже такий думаєш, ого, а що ж так, а може ми там типа дійсно десь не провів тонкий пул, херня якась. А люди постійно живуть в цій інформації. Ну, тобто вони не бачать іншого, і засуджувати їх там за їхні дії і вчинки, ну, це звичайно було правильно, тому що це не українська позиція. Ну, але з іншого боку, ви теж собі, я розумію, про що ви говорите, але ви теж, напевно, собі теж задаєте запитання, що, ну, якби все одно ж людям треба якось пояснити, що є прямий логічний зв'язок між, умовно кажучи, голосуванням за партію Шарія, там, якусь там районну раду чи обласну, і пізніше окупацією твого міста, чи твого селища, чи твоєї там півобласті, що є все-таки зв'язок між голосуванням там за якихось відбитих регіоналів, які там, ну, зрозуміло, були там за Митний Союз, Росія та далі, і пізніше з трагедією, яка дійсно людською трагедією сталася. Якби нас, якби не популярно, це не те, щоб, якби, докоряти там чи звинувачувати, але це просто в людей виховувати поняття відповідальності, що все ж таки нічого просто так не буває, і свою власну причетність теж треба проставляти, а не тільки бути жертвою, от односторонньою жертвою і безневинною, і так далі. Це складне питання, розумію, але цікавиться ваші думки. Звичайно, не можна. Ну, просто знаєте, як вам правильно сформулювати.
мене не один товариш загинув на тому ж Донбасі, да? І інколи там постає таке запитання: а чого ж ти, здоровий жлоб, ти втік з свого там дому, да? І ти там десь умовно сидиш в нормальному місці, і ти переселенець, біженець. А чого ти, блядь, не пішов свою хату відстоювати? Ну, типа, що в тебе не вийшло? Чому має хтось там... Перепрошую. Як треба... Чого має хтось замість тебе робити те, що зміг би робити ти? Досить, скажімо так, таке... Делікатне питання. Делікатне, слизьке я навіть назвав, тому що, знаєте, можна, не подумавши, і узагальнити всіх, когось образити, да, а можна... Я розумію. Тобто, а якщо так ширше, сформулювати питання, чи буде пізніше все ж таки перед Україною стояти завдання, в випадку з деокупацією, а ми, наприклад, вже на Харківщині це здійснили, і ми деокупували Харківщину, так? Все ж таки впроваджувати весь український порядок денний, якби українські цінності, для того, аби пізніше ці люди, які були десь наполовину, знаєте, і так далі, аби вони знову не стали тим самим магнітом для приходу всього російського. І це завдання вже сильної держави як переможця. І поводити себе з позиції переможця, тобто прийти і сказати, значить, буде так і все. Це теж, в принципі, правильно, і цього не треба соромитися. Як ви гадаєте? Звичайно, потрібно. Ну, от дивіться, там умовний, там той же самий план деокупації, да? От, наприклад, Донецьк і Луганськ, міста, в яких 9 років живуть люди, які не живуть уже в Україні. Ну, тобто, Діти виросли. Ну, там уже діти в 4 клас ходять. Четвертий клас пішли, так. І просто розумієте, що навіть є отакий момент, для чого там потрібно щось думати і планувати, да, наперед. Гаразд, ми штурманули Донецьк, ми там кацапів викинули на їхню територію, да. І має бути запитання, а що далі? А ми готові до цього? В нас влада готова, в нас є план, в нас є сценарій, в нас є можливості реінтегрувати цих всіх людей, які 9 років, ну, тобто за 9 років, знаєте, там звичка в людини випрацьовується за 21 день, а це цілих 9 років для того, щоб цих людей знову, щоб вони досить багато запитань. Якщо ви українці, чому ви лишилися під керівництвом окупантів? Що вам заважало? Ну, можуть мене, звичайно, там деякі закидати там яйцями і помідорами, але, знаєте, там, типа, прив'язка: в мене тут там квартира, дом, блять. Ну, типа, квартира, дом, окей, це наживне. Ну, тобто, ти можеш його позбутися, але ти можеш його там заробити і купити, чи там побудувати нове. І це якась досить, знаєте, за тих, блядь, 10 тисяч кирпича сидіти, мучитися, страждати під окупацією, там, де тебе не рахують людиною, там, де в тебе ні прав, ні свобод, ну, мабуть, я так би не зміг. Я не знаю, можливо, і інші люди можуть. Також питання по тому ж самому Криму, а ким вони себе бачать? Ну, для того, щоб його назад повернути в Україну, да, це потрібно зібрати всіх отих російських пенсіонерів-офіцерів і всіх остальних, які там також, ну, їх досить велика каста, яка там проживає. Ну, тобто Росія ж їх там відправляла туди, да? І з ними що робити? Просто зібрати їх і відправити їм в Росію як подарунок? Ну, тут, розумієте, про відношення людей, про їхнє бачення тої ж самої ситуації, да? Ну, можливо, є там хтось, якого все влаштовує,
і він буде ходити і кричати: а на що ви сюди прийшли? Ну, типу, в мене все було нормально. І там тій же самій владі потрібно досить сильно постаратися, вивчити взагалі там ті ж самі схожі моменти, як відбувалося там в інших країнах, для того, щоб реінтегрувати цих декілька мільйонів українців, які там протягом 9 років живуть під прапором іншої країни. Так, то тут не початий край роботи, і тут, мені здається, ніхто Знаєте, там всі такі: от перемога. Повірте мені, після перемоги нам прийдеться їбашнути ще, бля, в два рази більше, ніж до перемоги, тому що відновити інфраструктуру, економіку, реінтегрувати тих людей, ну от умовно, у нас повернеться мільйон чоловік з війни, і більшість з них не повернуться на свою стару роботу, да? Ну, давайте назвати речі своїми іменами. У нас там кадрової армії умовно було там 200 тисяч чоловік, да? Зараз мільйон. Повернуться ці люди додому, а ви подумали, що вони будуть робити, де вони будуть це робити, як вони будуть це робити? Ну, тобто, план Маршалла — це, звісно, круто, але це круто виглядає на словах. А втілити і реалізувати це все в життя — це досить складний, досить довгий і досить кропіткий процес відновлення тієї ж самої адаптації тих же самих людей, які... Ну, давайте називати речі своїми іменами. У нас більшість людей не були готові взагалі ні до якої війни, а до такої війни, яка відбулася, ну, багато хто нахуєв, будемо казати. Ну, це правильне визначення, тому що, знаєте, в звичайній мові немає такої термінології, яка б могла б замінити це слово в даній ситуації. Тому що навіть я, попри там власний бойовий досвід, я не був готовий до там авіаударів по тому місці, де ми там перебували. І це страшно, це боляче, це досить багато. І якщо ми хочемо там перемоги, ну, перемога — це не про парад шариками на Хрещатику. Перемога — це про велику роботу, і в тому числі роботу над собою і роботу над населенням в країні, в якій ти проживаєш. Олександр, що я буду вас відпускати, бо я і так вас потримав навіть більше, ніж годину. Я дякую, що ви поділилися своїми думками. Вони були щирі, вони є ваші, і це, ну, звичайно, в цьому є цінність таких розмов безпосередніх і невідвертих. І я завжди наостанок прошу своїх співрозмовників поділитися своїми відчуттями на предмет того, на що ви себе налаштовуєте, бо я завжди помічаю, що людям потрібно звіряти свої думки з чиїмись, і дуже часто це дійсно дуже помічна справа. Ви маєте інший досвід, унікальний, я б сказав, ексклюзивний, і ви зараз там, де ви є. От що вас зараз порядку таких, знаєте, налаштувань не сформульовано, чим ви могли би поділитися з людьми, які десь трошки, ну, можливо, десь підзагубилися або десь підвисли. Думаю, їм буде цінно почути ваші думки. Прошу. Що було б цінного? В тому, що не потрібно сприймати таку всю ванільну інформацію досить близько до серця. Це війна. Війна — це такі... бляха. Війна — це такий час, в якому може змінюватися все там в долі секунд. Да? Там, сьогодні населений пункт наш, завтра не наш. Потрібно мати стратегічне бачення, те, чого ми дійсно хочемо, те, чого ми дійсно прагнемо. Потрібно задати кожному з моїх співгромадян собі питання: а що хочу я? А як я можу допомогти? Чим я можу покращити дану ситуацію? І не потрібно відкладати десь на завтра, післязавтра, там, після перемоги, після Великого дня, після ще чогось.
Ну, життя в нас одне, нам іншого ніхто, на жаль, не дасть. Потрібно працювати над собою, над своєю країною, над своєю державою тут і зараз. І не ждати якогось того ефемерного завтра, чи там вірити в якісь там чиїсь обіцянки. Потрібно самому будувати власне життя, самому бути дотичним до того, що відбувається в твоїй країні. І самому мати хоробрість визнати там, що деякі рішення були праві, ну тобто правильні, неправильні. Для цього також потрібно мати якісь внутрішні стежень. Да, там багато кому не обіцяли, що 2-3 тижні. Ну, людям потрібно перестати обманюватися і більш прагматично дивитися на речі, вивчати історію. Ну, тобто, на жаль, історія – це така штука, яка циклічна, в якої є свої от якісь невизначені повороти, які час від часу повторюються. І для того, щоб уникнути того ж самого умовно якоїсь несподіванки, потрібно готуватися. Якщо у вас є там якийсь вільний час, ну, вивчіть, просто прочитайте про ту ж саму медицину, ви ніколи не знаєте, в який момент вам це може знадобитися. Вивчіть там ТТХ тієї ж самої зброї, тому що ми живемо в досить буремні часи, в яких прогнозувати щось далі, ніж на 3 дні, на жаль, неможливо. І потрібно підлаштовуватися під такі от ситуації. Більше рішучості і більше відповідальності за свої вчинки, за свою країну і за своє життя. Дякую, я дякую, Олександр. Я вас так не знаю близько, і взагалі можна сказати, не знаю, але я щось так подумав, що ваша внутрішня така іронічна особистість, бо ви людина, мені здається, така з нормальною самокритикою і самоіронією. Певно, зараз, певно, так, певно, сам так сказав собі, ну то ж треба дивитися, як сказав. От я так прочитував це, вибачте, що я це вам приписую, але мені здалося, що... Так, бачу, чую. Олександре, все, то просто є, напевно, в форматі жарту це було на завершення. Все добре. Добре, я вам дякую дійсно за ваші думки. Я вже звик до того, що не можна, не те, що не можна, наші військовики дуже з гумором сприймають побажання, типу, бережіть себе, там ще щось, бо я коли завжди... Молимось за вас, сонечко, так, свічечка, діф, все, Слов'яти все, ніби я вам це вже все сказав, ви це все так, ну, засвоїли, і кожен робимо свою справу. Я дуже дякую, що ви є такий, який є там, де ви є, і з тим, що ви є. Думаю, нашим глядачам було цікаво просто послухати ось такі думки простої, начебто, людини, яка історичний буремний час пише насправді історію своєї країни, як би це пафосно чи так велично не звучало. Я вам за це, направду, щиро дякую, без абсолютного лукавства там чи ще щось. Всього вам найкраще, Олександре. Всього доброго. Дякую вам також. Дякую вам за перегляд. Глядачам подякую за те, що подивилися. Я неспроста так зіронізував на тему з простих, щирих розмов з людьми, які дійсно пишуть історію свого часу. Саме таку історію теж літописно пишемо ми у форматі ось медіа. І я дякую, що ви це дивитеся, обговорюєте, підтримуєте разом із ProUA. Ми стараємося давати слово саме таким людям. Саме таким людям. Олександр Морозов сьогодні саме такою людиною. А з вами до зустрічі, всього доброго і вже точно бережіть себе.